Українські воїни пишуть листа фотографами Реклої Сет разом з бійцями 112-ї окремої бригади тероборони ЗСУ. Відтворили відому картину українського художника Іллі Рєпіна. Запорожці пишуть листа турецькому султанові. Митець створив за легендою про лист, який 1676 року написав кошовий отаман Іван Сірко з усім кошем запорізьким у відповідь на ультиматум султана Османської імперії Мехмеда IV. В сьогоднішніх реаліях неважко здогадатися, кому адресувалося послання захисників.